Доброго вечора, шановні глядачі. Традиційно у цій порі в ефірі телеканалу Миколаїв програма «Точка зору депутата». В гостях в студії голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторівна Москаленко. Ми будемо говорити сьогодні про проблеми спортивної бази «Спартак». Ми вирушимо у невелику телевізійну подорож Кривоозерським районом. Поговоримо про проблеми наповнення місцевих бюджетів і, звичайно, про проблеми виховання підростаючого покоління. Залишайтеся з нами і доброго вечора, Вікторія Вікторівна. Доброго вечора. Дійсно, протягом останнього часу на шпальтах друкованих ЗМІ, в інтернет-виданнях, на телевізійних каналах дуже багато говорили про проблеми спортивної бази «Спартак». До вас звернулися представники громадських організацій. Чи дійсно там, наскільки була така складна проблема, чи знаємо, сьогодні триває процес передачі в обласну комунальну власність цієї спортивної бази? Ще, коли я звітувала перед депутатами за перший рік роботи і плани на наступний рік, я казала про те, що розвиток спорту – це є пріоритет серед інших, як наповнення бюджету, соціально-економічний розвиток, але без розвитку спорту ми не зможемо виховати наше покоління. Тому дійсно проблема по «Спартаку» перейшла в таке русло, коли громадськість піднялася і питання підняли, а в чому проблема, чому до цього часу нема рішення сесії обласної ради щодо прийняття в комунальну власність цієї бази, яка, до речі, можна сказати, одна з найкращих баз і щодо тенісу великого, щодо фрістайлу, щодо батутів. Просто що, на жаль, сьогодні вона в дуже нехайному вигляді і, по суті, кожен клаптик необхідно реконструювати. Але три роки займаються активісти цим питанням, і я їм вдячна за те, що саме громада цим питанням опікувалась. І протягом двох тижнів дійсно у нас були такі буремні події, збиралися активісти, не завжди вони були задоволені діями влади, і тут, по суті, я їх підтримую, тому що вони хочуть знати прозоро, на якій стадії. То ми з'ясували, що сьогодні готується проєкт рішення управлінням розвитку спорту облдержадміністрації. І ми чекаємо, обласна рада чекає подання від адміністрації, тому що вони є органом управління в сфері спорту, проєкту рішення. Тільки проєкт рішення буде направлений на мою адресу. Відповідно до регламенту, цей проєкт рішення буде направлений на розгляд постійній комісії. Я впевнена, що буде підтримка, тому що тут дійсно державна власність сьогодні, по суті, не охороняється і не оберігається. І ми розуміємо, що цей заклад, ця база буде краще в руках комунальної власності. Тим більше, що якщо ми кажемо з вами про процес децентралізації, що від центральної влади до низів. Тому цей об'єкт буде корисним для громади області, цей об'єкт буде корисним для спортсменів області, я впевнена в цьому. І питання це у мене на особистому контролі. Щодо іншої проблеми, яка, по суті, стала вихідними від проблеми бази «Спартак», це використання тенісних кортів. Ну, можу сказати, що сьогодні я два рази зустрічалася з батьківським комітетом, з батьками, з дітьми, які займаються, то вони поставили, до речі, правильне питання, яким чином сьогодні використовуються корти і не дітьми, а просто спортсменами, які, ну, можна сказати, не професіонали, а просто хочуть займатися спортом. Це теж добре, що люди займаються спортом, використовують корти, але, на жаль, сьогодні ми побачили, що корти використовувалися незаконно. Тобто, по суті, механізму, яким чином сплачувати за використання кортів, нема. То ми й прийшли до того, що якщо ця база буде переведена в комунальну власність, а я в цьому впевнена, то тоді є різні механізми отримання коштів офіційно в бюджет області, і якраз ці кошти можна направляти на обслуговування кортів, на охорону, на розвиток бази «Спартак», на розвиток спортивного інвентарю саме по великому тенісу. Тому питання поставили правильно. Якщо
Слідкували наші телеглядачі, у нас була інформація в інтернет-засобах, в газеті про те, що було засідання робочої групи по проблемам бази «Спартак». Воно було дещо емоційне, дещо були там неконструктивні позиції, але загалом, якщо брати, то я все ж таки бачу великі позитиви в таких зустрічах. Хочу запропонувати нашим глядачам переглянути, як все ж таки відбувалися такі зустрічі. За ними спостерігала знімальна група телеканалу «Миколаїв». Прошу відеосюжет. Пристрасті та скандали навколо сумнозвісної спортивної бази «Спартак» не вщухають вже багато років. Окрім спроб продажу землі, незаконної її здачі в оренду та інших намагань підзаробити, тепер під приціл потрапили діти, які займаються великим тенісом. А зокрема, діти-візочники. Проблема на даний момент зараз йде по «Спартаку», то, що не дозволяють займатися інвалідом як вам сказати, на державних кортах. У меня сейчас занимается 4 колясочника, из них двое больных ДЦП, один бывший атошник и один беженец занимается. На тенісних кортах може пограти будь-хто, але за гроші. Наразі перевага надається комерційним користувачам кортів, а дітлахи, які займаються в спортивній школі, вимушені лише спостерігати за грою. Мы пришли с целью, нас около 50 общественных организаций в последние буквально дни обратились как к главе областного совета, так и главе облдержадминистрации. Мы требуем создания комиссии по проверке работы НОК КДСШ, которую сейчас, говорится, «Спартак» на балансе. За вимогами активістів, до складу комісії мають увійти як самі активісти, так і представники обласної ради й адміністрації, на що влада вже відреагувала, розробивши попередній перелік питань, які необхідно обговорити. Вдосконалення розкладу роботи з дітьми на тенісних кортах, забезпечення тренувань в першу чергу саме дітей, що займаються МОК ДЮСШ. Надання дозволу на проведення тренувань дітьми та дорослими з платними послугами лише при наявності вільних кортів у час, коли діти МОК ДЮСШ не проводять тренування. Окрім необхідності збільшення тренерського штату, серед нагальних питань і процес передачі спортивної бази «Спартак» до обласної комунальної власності, який триває вже півроку. Тож у молодих тенісистів є надія, що вони таки зможуть безперешкодно займатися улюбленим видом спорту. Готові сьогодні активісти до співпраці з владою? Чи готові вони до компромісу? І знаємо, що є дійсно знайдено певні умови, за яких і одна, і інша сторона конфлікту вже знайдуть спільні точки дотику. Ну, знаєте, я як представник влади тут дещо не погоджуюсь, що є конфлікт і є сторони конфлікту. Влада повинна вирішувати питання для дітей і для громади. Влада повинна бути завжди відкрита і використовувати всі свої важелі в рамках закону, щоб з'ясувати і вирішити дійсно, як ми кажемо, конфлікт. Але дивіться, якщо подивитися сьогодні, до речі, дякую, що в сюжеті нагадали про тенісистів, які на візках. На жаль, тобто ця категорія людей взагалі у нас не залучена, і вона їй не займається, на жаль. Якраз активісти, які кажуть конфліктні, вони привернули на це увагу влади, і 27-28 червня, до речі, буде проходити така зустріч, можна сказати, дружня. Презентація федерації? Так, презентація федерації на візках, тенісу на візках, і також буде зустріч з дружньою командою із Молдови, ми зустрічаємо гостей із Молдови, і теніс на візках буде презентований в області. І я вважаю, що є інваліди, які сьогодні себе не знайшли в житті, але якраз цей вид спорту зможе їм допомогти. Тому проблема яка? Що якщо наша обласна власність, спортивна школа ДЮСШ не надає належні послуги і незадоволені люди, саме батьки дітей, якістю послуг, то тоді треба сідати і розбиратися, в чому проблема. Тому що якщо навіть емоції відібрати, то давайте так, їх вимоги які? Дати декілька штатних одиниць щодо саме заняття тенісу, зробити перевірку, аудит. Але ну, це нормально, якщо нема чого
скривати, приховувати, то яка проблема зробити цю перевірку. Тому я вважаю, що і виконавча гілка влади, і заступник голови адміністрації соціально-гуманітарних питань повинні долучитися до цієї ініціативи, і навпаки, це активісти і громада за нас роблять роботу, розумієте? Тому тут необхідно так, стримувати емоції, але в той же час ставити плюси, що буде, яка буде для нас користь для нашої громади, для області. Те, що ми отримаємо з державної власності сьогодні таку базу, як сказали, біля 3 років вже йде війна, що це не буде якийсь, вибачте, черговий ресторан чи заклад, а це буде спортивний осередок і спортивний центр, то це вже буде велика загальна наша великий перемога. Великий плюс для нашого регіону. 16 червня відбувся День обласної ради у Кривозерському районі. Які питання там порушувались? Ви відвідали декілька об'єктів? Так, я хочу сказати, що наш День обласної ради триває в цьому році. Це вже другий День обласної ради в Кривозерському районі. Хочу сказати, що дуже район приймав гостинно, і я була, можна сказати, вражена тим, що люди задоволені були зустрічю. Знаєте, як раніше було, приїжджає керівництво області, там хтось хвилюється, а тут у нас дійсно була робота, поставили проблемні питання, але в той же час їм хотілося показати, як район процвітає, які є плюси в розвитку району. І перше, я була з візитом до нашого комунального закладу загальноосвітня школа-інтернат, ліцей сьогодні, це вже 1-3 ступенів. Я була вражена знайомством з директором Зінаїдою Володимирівною. Дуже жінка, яка директор на своєму місці, і яка любить свою роботу, яка хвилюється за розвиток інтернату. Всі депутати, які були з нами в цей день, мали змогу подивитися, як інтернат розвивається. Діток, на жаль, нема, вони вже всі на оздоровленні, але ми пройшлися і по питанням оснащення, і кращого, і також кращого навчально-виховного процесу. Зараз теж хочу запропонувати відеосюжет, потім ми повернемось і прокоментуємо. Прошу, відеосюжет «День обласної ради у Кривозерському районі». Програма Дня обласної ради доволі насичена. Перші у списку – навчальні заклади Кривоозерського району. Серед них – школа-інтернат у селі Березки. В закладі виховується 275 дітей. На сьогоднішній день діти в теплі, діти в умовах таких, що необхідно. Перекриті у нас дахи, не всі, звичайно, залишилися два великих приміщення – навчальний корпус і спальний осей номер 1. І капітальний ремонт їдальні зроблений, хороший. Втім, деякі труднощі школа-інтернат все ж таки має. Відсутність огорожі та незадовільний стан спортивної зали. Тепер це питання на особистому контролі голови обласної ради. Ми поставили такі собі плани щодо того, щоб оснастити на наступний рік обов'язково спортивний майданчик. Це того, чого нема, на жаль, в школі. Діточок багато, всі хочуть займатися спортом і є бажання, тому я думаю, що тут у нас буде співпраця. Далі за планом заклад районної комунальної власності – лікарня. Обслуговуються тут не лише кривоозерці. Любов Скрипніченко – практикуючий педіатр. В медицині жінка 35 років. Зараз заступник головного лікаря закладу. Розповідає, професію обрала за покликанням. Я обрала тому, що саме більше щастя, коли тобі посміхаються діти і посміхаються батьки, коли вони всі здорові. Візит представників обласної ради до лікарні відбувся напередодні професійного свята працівників галузі охорони здоров'я. Колектив закладу за сумлінну працю Вікторія Москаленко особисто відзначила грамотою. Нехай у вас здоров'я буде в 100 раз більше, тому що ви віддаєте частину нам. Я дякую вам за це і вручаю вам подяку вашому головному лікарю. Будьте здорові, многі вітаю.
Також цього дня жителі району мали змогу звернутися до голови обласної ради під час особистого прийому, після чого Вікторія Москаленко підбила підсумки виїзної наради. Що вразило і що сьогодні йде системно в позитиві – це заміна котлів у всіх навчальних закладах. Ми знаємо, що, на жаль, Кривозерщина не має газопостачання, але в той же час вони молодці, що вони роблять заміну котлів, вугілля, економних, енергоефективних. Біль всієї України – дороги. Кривоозерщина має успіхи навіть у цій галузі. Виділені 2 мільйони коштів з обласного бюджету вдало освоєні. Роботи над відновленням автошляхів припиняти не збираються. Вікторія Вікторівна, от продовжуємо говорити про Березківську школу-інтернат-ліцей. Розвиток спорту потребує вашої уваги особистої, депутатського корпусу. Зінаїда Володимирівна порушила питання необхідності реконструкції спортивної зали. І ще є необхідність там облаштування спортивних майданчиків на території. Так, ми побачили це, що дійсно не вистачає спортивних майданчиків. Територія велика і у нас є план дій. Я впевнена, що відділ департамент освіти області над цим відпрацює. Я вже направила відповідні запити, щоб на 18-й рік, якщо на 18 не встигаємо, нехай це буде 19-й, але все ж таки запланувати декілька спортивних майданчиків. Там також є стадіон, його теж можна реконструювати чи зробити декілька спортивних майданчиків: волейбол, гандбол. І також питання щодо зали, які необхідно займатися взимку, тобто не в теплий сезон. Тому що зала, на жаль, навіть по площі не є стандартною, маленька зала. Так, вона хайна, вона приведена в порядок. Вона знаходиться у пристосованому приміщенні. Так, у пристосованому приміщенні. І Зінаїда Володимирівна це питання підняла, показала нам залу, депутати всі бачили. Я думаю, що і співфінансування з обласного бюджету на проекти такі буде 100%. Що в даному випадку, який план дій, це кошти Державного фонду регіонального розвитку. Сьогодні держава 10% від загальної суми коштів, а це у нас 75 мільйонів гривень на область, надає саме на спортивні майданчики закладів освіти. Тому я думаю, якраз цей процентний відсоток ми можемо направити в наші інтернатні заклади. Я знаю, що декілька закладів обласних інтернатів вже зробили такі проекти, тобто проект можна фінансувати з місцевого бюджету, з обласного бюджету. І після проекту, головне зараз проектні роботи зробити, щоб був проект, який можна потім вже подавати на будь-які фінансування. Варто відзначити, що дуже приємно вразила сама атмосфера у Кривоозерському районі, ось така тісна співпраця депутатського корпусу обласної ради з представниками місцевої влади, з головою районної державної адміністрації. Так, ви знаєте, я була вражена. По-перше, я раділа, що багато депутатів обласної ради прийняли участь, незважаючи на, можна сказати, не близьке розташування до центру обласного, до нашого міста Миколаєва, цього району, але нас прийняло участь у дні обласної ради багато депутатів, в тому числі і директор Южноукраїнської атомної станції Лісниченко Володимир Анатолійович, депутати обласної ради, які є на Кривоозерщині рідними, які теж вразили, я була впевнена в них, але ще раз було приємно спостерігати, що ці депутати на своєму місці, що громада дуже дякувала Наказенка Сергію Брониславовичу, Фіцурі Олександру Олександровичу, що Криве озеро, можна сказати, під їхнім постійною опікою. І мені було приємно, що наші депутати, ви правильно сказали, що ми показали, що обласна влада в особі депутатського корпусу, що районна влада і адміністрації, і рада працюють дуже тісно. І ще ми зазначали, що обласний бюджет сьогодні фінансує і Березківський інтернат, це більше 18 мільйонів гривень, і це сьогодні на обласному бюджеті фінансування повністю. І також ми змогли ще знайти кошти під ремонт і розвиток автомобільних доріг під цю програму. І завдяки саме цим депутатам, які наполягали на ремонті Р-75, це виділено 2 мільйони гривень. Тому і ще, що приємно вразило, що
ці кошти, роботи вже розпочинаються, що шукають, де дешевше взяти відсів, де дешевше взяти всі складові асфальтно-ремонтних робіт. Тому приємно, що економлять кошти і обласні, і свої. А те, що коштів необхідно багато, то ми в той же час в цьому були переконані, тому що багато проблемних питань є. Ми заїхали, були у Кривозерській загальноосвітній школі номер 2. Директор школи взагалі вразила тим, говорить, що навіть всі учні знають Сергія Наказенка, тому що він особисто переймався там питанням реконструкції котельної. Так, ми заїхали туди, і дійсно було приємно, що він був ініціатором цього. І коли директор школи сказала, що ми навіть не очікували, що буде така швидка заміна котла, який, якщо не помиляємо, 78-го року не змінювався, да? Тобто більше 30 років. І хочу сказати, що я тут теж дала депутатські кошти, і було приємно подивитися і на свій вклад. Ви знаєте, коли приїжджаєш в один із 19 районів області, і бачиш, що ти тут теж невеличкий вклад зробила, ну, це дійсно приємно. А люди в Кривому озері мене вразили своєю гостинністю, своєю добротою, знаєте, життєрадісністю. Я можу сказати, що коли кажуть, район далеко від міста, але навпаки, там люди більш добрі, і треба у них ще повчитися цьому. Тому такі дні обласної ради дуже корисні і для співпраці, для встановлення зв'язків з районом, для підтримки людей в районах, щоб вони розуміли, що влада обласна живе тими ж проблемами, що і у них. Вікторія Вікторовна, тим не менш, не обійшлося без проблем. Під час особистого прийому жителі Кривозерщини озвучили проблему, що відбувається ось таке бюрократичне затягування процесу оформлення документів на водоймища. Чому? З чим це пов'язано? Ви знаєте, відповідь я надам в наступній нашій передачі, чи це буде в ЗМІ, тому що я зараз інформацію направила на першого заступника голови ОДА В'ячеслава Валентиновича Боня. Мені не зрозуміли ці моменти. Зрозуміло, що необхідно пакет документів зібрати. Але люди, які були на прийомі, вони сказали, що вони зібрали пакет документів, у них все є чітко зазначено, тому з мого боку і тільки необхідно допомогти, щоб це було вчасно. Знаєте, це і каже про те, що все ж таки адміністративні послуги і послуги, які надає влада, повинні все ж таки бути кращими. Да? Тому що люди бідкалися навіть на те, що їм їхати більше 300 кілометрів в Миколаїв за якусь довідку – це проблема. А це є поповнення бюджету, це є оформлення документації. Я не розумію проблему. Хоча знаю, що є розпорядження облдержадміністрації про те, що їм надали в користування ці водоймища і земельні ділянки. Поглядом Наталі Забазнової, особистий прийом голови обласної ради у Кривозерському районі. На особистий прийом до голови обласної ради Вікторії Москаленко записалося 7 чоловік. Переважна більшість питань стосувалася оформлення документів. Володимир Чабан – підприємець. Чоловік стверджує, виконавча гілка влади гальмує оформлення ділових паперів на водний об'єкт. Тільки поїхав з тим, відправили за тим. Я 15 разів виїздив в той Ніколаїв. Я 15 тисяч. Лучше їх на той дім престарелих віддав би. Володимир не єдиний, хто стикнувся з документальною тяганиною. Також звернулися до голови обласної ради із проблемою, яка стосується здоров'я. Валентина Масулєва – пенсіонерка. Жінку терміново необхідно прооперувати. Операцію треба робити почки. Ну, не можуть зробити операцію. Кіста спінального мозку. У мене треба удаляти спочатку кісту, потім це, тому що я можу вмереть. Прийшла сюди за допомогою. Історія не залишила байдужою голову обласної ради. Жінці запропонували лікування в Миколаєві. Втім, від операції в обласному центрі Валентина чомусь відмовилась. А щодо жіночки, яка підійшла до лікування, то там їй запропонували варіант, тому я думаю, що якщо вона погодиться, вона отримає цю медичну допомогу. А що стосовно городян, які звернулися з проблемою оформлення документів, Вікторія Москаленко запевнила, їх питання буде вирішено. Чи дійсно вдасться вирішити питання? Ви взяли на особистий контроль. Скільки часу буде необхідно? Так, я в
вважаю, що тут просто дійсно проблема, що не є належне виконання своїх обов'язків державними службовцями в частині дійсно надання послуг людям. Тому тут треба просто звернути на них увагу, не посилати їх куди подалі за якусь черговою, щоб вони не їздили, доріжку, да? А просто зрозуміти, що ці люди громадяни України, громадяни нашої області, які на законних правах хочуть сплачувати податки. Якщо ми зрозуміємо, що це наші податки, тому не буде питання. Це, як мені зазначили, що ці документи знаходяться в департаменті агропромислового комплексу в облдержадміністрації. Зараз я направила термінові заяви, листи, очікую на відповідь, і після цього я впевнена в тому, що питання буде вирішено на користь людей, тому що тут просто дійсно необґрунтоване затягування питання. Декілька слів про Кривозерську районну лікарню. Представники місцевої влади запросили вас познайомитись із цим колективом, оглянути матеріально-технічну базу. У плані реформування медичної галузі, чи зможе функціонувати Кривозерська районна лікарня як самостійний орган? Чи все ж таки відбудеться певний розподіл? І що відбувається з інфекційним відділенням? Воно там в аварійному стані? Чи були ви в курсі цієї проблеми? Так, я була в курсі проблеми по інфекційному відділенню ще в січні місяці. Ми постійно тримали зв'язок з депутатами від Кривозерщини Наказенко Сергієм Браниславовичем Фіцурою. Вони якраз за це дуже опікувалися. Ну і було прийнято рішення правильне, я вважаю, що закрити в зв'язку з аварійністю цю будівлю, тому що ви бачили, в якому вона дійсно жахливому стані, в аварійному стані. Сьогодні проблема щодо госпітальних округів, до речі, теж піднімалася на нашому загальному підведенні підсумків. І я ще раз наполягала на тому, що госпітальні округи – це об'єднання медичних закладів. Тобто це не один медичний заклад, і, як думають, що інші на території госпітального округу працювати не будуть. Що це об'єднання в межах госпітального округу медичних закладів. Тобто, якщо Кривоозерщина і Кривоозерська районна лікарня буде надавати послуги, наприклад, там, хірургії, травматології, і ці відділення необхідно, щоб були залишені, тому що є потреба в цьому людей, ми кажемо там, про швидку допомогу, да? То дійсно за кожне відділення буде розподіл цих відділень по округу і буде голосувати госпітальна рада, місцева влада. Тобто, по суті, все в їхніх руках. І я сказала, місцевій владі вони опікуються тим, щоб лікарня залишилася. Я кажу, так, все залежить від того, як ви будете фінансувати. Якщо сьогодні ви готові матеріально-технічне оснащення давати таке, щоб приходили і спеціалісти вищого рівня, щоб ми могли надавати послуги не тільки на рівні первинного і вторинний рівень, а третинний рівень, ну то все залежить від фінансування. Тому ще раз наголошую, що про закриття лікарень як такових, що лікарні не буде на цій території, взагалі не йдеться. Йдеться про те, що ця лікарня повинна бути оснащена, повинна бути наповнена пацієнтами і повинна надавати якісні послуги. Ми бачили, що головний лікар і колектив лікарні дійсно схвильований, але в той же час вони показали свої успіхи, показали, що сучасне обладнання в пологовому відділенні і сказали, що якщо є породіллі в Кривоозерщині, то нема сенсу їх вести до Первомайського, який, як планується, по стане плану центром госпітального стане округу. Центром, да. Але в той же час по центру ми теж не будемо ще забігати наперед, тому що всі хвилюються щодо цього. Це буде вирішувати саме госпітальна рада госпітального округу. Тобто декілька районів засідають і вирішують, що тут залишається пологове відділення, тому що воно необхідне і воно є стратегічним. І ми знаємо, що Криве Озеро знаходиться на кордоні, да, і на трасі, тому тут дійсно необхідно, щоб була допомога здійснювалась і травматології, і по декільким відділенням. Тому це питання, воно під контролем, і воно, я думаю, що ми будемо таким чином впливати на реформування, щоб залишити дійсно ті відділення, які необхідні.
для лікування людей. Протягом останнього часу ви особисто слідкуєте за виконанням рекомендації постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики спільно з обласною державною адміністрацією стосовно наповнення бюджетів, а саме виконання рекомендацій про підвищення ставки земельного податку до 1%. Певний період часу не погоджувались представники фермерських господарств, були сільські голови, які були незадоволені такою рекомендацією. Вчора відбулася нарада, на якій майже одноголосно вже всі погодилися з тим, що сьогодні варто говорити про підвищення, адже це є наповнення місцевих бюджетів. Так? Правильно, так. Так і є. Я хочу сказати, що вперше ми зібрали і голів сільських селищних рад, взагалі вперше за історію існування місцевого самоврядування, саме що з кожним головою сільської ради можна було поспілкуватися. Так? Звісно, що голови сільських рад сьогодні підтримали цю ініціативу. В чому сенс цього? Це дійсно поповнення наших місцевих бюджетів. І коли казали ми, що фермерські господарства, я ніякому разі не проти розвитку фермерського господарства. Нехай це розвивається, і це є розвиток аграрного сектору. І ми знаємо, що Україна – держава аграрна, пріоритет як аграрної. Але в той же час земля є ресурс, земля є власністю людей. Тому необхідно, щоб був баланс між податками, між використанням, між розвитком громади. І якщо казали про ті речі, самі на Кривозерщині, до речі, мені казали люди, що Вікторія Вікторовна, чому раніше колгосп і радгосп якби були користувачами землі і будували школи, дитячі садочки, розвивали інфраструктури, і деякі все одно є такі люди, які кажуть, тоді було гарно. Часи комунізму, да? А тому що було дійсно раціональне використання землі. Якщо ти користуєшся землею, ти повинен вкладувати і в інфраструктури, і в соціальні проекти. Ну, тому... а сьогодні є такі випадки, і вам особисто про це говорили, що і фермери є, які використовують, є одноосібники, які використовують незаконно землю сільгосппризначення. Так, так. І буде другий крок обласної ради і комісії з питання ПК, питання щодо одноосібників підняти на рівень законодавчого врегулювання. Проблема в тому, що крупні фермери, по суті, таковими не є по бумазі. Тобто вони користуються землею, сплачують користувачам, власникам ОСГ ділянок, вибачте, кешем оплату і все. Ні податку, ні соціальної підтримки, нічого. А коли ми приходимо і кажемо, а де ваша земля в користуванні? А я не користуюсь, користується один, другий, третій. Тобто цей механізм всім знайомий, і якраз зараз ми і за цю тему взяли під контроль, тому що якраз вчора голови сільських рад на нашій нараді підняли питання, що ми тільки за. Але ви ж розумієте, що необхідно, щоб ці фермерські господарства сплачували цей 1% і платили офіційно цей податок. Питання, наприклад, Снігурівський район до мене підійшли, Любомирська сільська рада. У них багато фермерів з міста Херсона, із Херсонської області. Я, до речі, я буду звертатися і шукати цих фермерських господарств за допомогою адміністрації, районної ради. Ну, це взагалі в 21 столітті, щоб він не приїжджав, не сплачував податки, взагалі для мене це незрозуміло. Тобто від того, що людина не несе відповідальності за те, що не сплачує податки, тут є недопрацювання і ДФС, і недопрацювання правоохоронних органів, і дійсно є прогалини в законодавстві. Ми завжди казали про це і подавали, що необхідно, щоб договір між фермером і ОСГ, власником ділянки під особисте селянське господарство, був легалізований. От цього немає. Немає сьогодні відповідальності за нелегалізацію. Але я вважаю, що ми доб'ємося цього питання і будемо наполягати на тому, що земля – це є наш ресурс, земля – це є наш розвиток, і тут податки і для людей, власників землі, і для громади, і для розвитку інфраструктурних проєктів. Про нараду Світлана Кльосова більше знає.
У сесійній залі зібрались представники 19 районів Миколаївщини. Голови тамтешніх адміністрацій звітували про збільшення відсотку на земельний податок. Відтак сільські ради підняли ставку з 0,3 до 0,5-0,8%. Проте представники обласної адміністрації наголошують, повинен бути 1%, не менше. До мене голова сільради підходить і починає розповідати, там дах тече в будинку культури, а отут в ФАП гроші потрібні, тут в ДНЗ гроші потрібні, тут в школу гроші потрібні. Я вам відразу говорю, якщо я не бачу 1%, я цього навіть не чую. Я вважаю, що в цій громаді все добре, все вирішено, і що кошти цій громаді не потрібні. Тим часом голова обласної ради Вікторія Москаленка нагадала, чим зумовлено збільшення сільським та селищним радам ставки земельного податку за користування сільськогосподарськими угіддями. Я вважаю, що це допомога головам сільських рад в даному випадку, що наша обласна влада, ми показали, що ми за легалізацію податків, що ми за легалізацію сільськогосподарських відносин і навпаки готові допомогти і головам адміністрації, і головам районних рад, і сільських селищних рад. Голови районних державних адміністрацій стверджують, тенденція підняття ставки на земельний податок позитивна, але не всі сільради погоджуються підіймати ставку до 1%. Тому з ними працюватимуть фахівці, які роз'яснюватимуть усі аспекти. 12 сільських рад прийняли зміни, це були вже більше, ніж 0,3, більше мінімального. Дві сільські ради були по 0,7, по 0,4, по 0,5 і так далі. Зараз ми працюємо над тим, щоб підняти на ставки, будемо приймати на 18 рік. Працюємо над тим, щоб все-таки по району ставка земельного податку на 18 рік була 1%. Вже найближчим часом чиновники планують організувати виїзні наради на селі. Роз'яснювальна робота з аграріями триватиме і надалі. Вікторія Вікторівна, ну і на сам кінець нашої програми хочеться поговорити про приємне, про наших дітей. Вас порадували вихованці колективу «Асена» Вітовського району. Ви нагородили керівника цього колективу. Вони повернулись із чемпіонату, який відбувався, чемпіонат зі східних танців. Вони повернулись і в усіх 7 номінаціях колектив став переможцем. Вони взяли перші місця. Як їм вдається бути ось такими, да, батьками, учасниками колективів, керівниками колективів? Знаємо, що і Віктор Смірнов такий самий, у нього і діти, і батьки. Такою є керівник колективу «Асена» Ольга Смірнова. Я хочу сказати, я теж була вражена. По-перше, вони запросили мене на річницю. Я була в Весмете-Воскресенському на своєму окрузі і привітала їх. І якраз поспілкувалася про те, щоб допомогти їм з поїздкою на цей фестиваль в село Коблево. Я дякую, тут і підключився і депутат обласної ради Каражей Олександр Михайлович, підтримав їх розміщення. І дякую і Сергію Красівському, який і забезпечив їх відвіз туди. Але взагалі, то вони молодці, що ми навіть не очікували такі феєрічні досягнення. Знаєте, я спілкувалася з ними, запросила їх на екскурсію в обласну раду, вручила подяки, солодощі. І дівчата, які займаються там, вони мені вразили своєю дійсно любов'ю до танців. І вони хочуть, знаєте, хочуть досягти успіхів для Воскресенщини, для Вітовського району, для області. І я цим дівчатам побажала, щоб вони отримували ще більше нагороди і пообіцяли їм допомогу щодо нових спортивних костюмів. Тому що для них це радість, для них це дійсно буде стимул. Також в цей день приїхали ще дівчата наші футболістки, яких ми повинні з вами теж згадати. Дівчата з СМТ Воскресенська теж отримали подарунки, які я їм обіцяла. Вони пройшли успішно, дійсно, відбір в Києві і вже з вересня місяця, на жаль, не будуть знати. На жаль, для нас, на щастя, для них. Але ми за них радіємо. Вони стають вихованцями київського столичного клубу «Атекс», до речі, який є найкращим, один з найкращих клубів футбольної жіночої ліги. Так, я тут хочу, користуючись нагодою, подякувати батькам і вихователям, тому що все ж таки залежить багато від них. В такому віці діти, якби як їм донесеш життєву позицію, що необхідно розвиватися, що необхідно хотіти досягнути успіхів. Тут багато залежить від них. Це підтримка і фінансова, це дійсно підтримка і моральна, але самі діти талановиті. Тому я
Ви знаєте, тут не можна залишитися байдужими, тут не можна не надати допомогу. І тут готова всі свої сили, всі свої важелі зробити для того, щоб дітки почували, що нам це потрібно, що потрібно це дорослим, що це потрібно області. Тому я буду підтримувати і юних футболісток, тому що сама люблю дуже футбол, а в мене так не вийшло, а вони молодці, вони змогли дівчата доказати, що футбол жіночий теж є. І танцювальні наші колективи, і сьогодні казали і про теніс, тобто ну, все у нас все одно крутиться біля спорту, біля творчості, біля дітей. Тому... І знову таки, якщо ми говоримо про дітей, вчора ви зустрілись із жителями прифронтового Станично-Луганського району, які приїхали до нас завдяки нашим хлопцям-атовцям, які організували. Другий рік поспіль вони організовують такі туристичні поїздки для дітей. Давайте переглянемо, де їм вдалося вже побувати цим дітлахам. Прошу, відеосюжет. Коли ми були на передовій, ми спілкувалися з цими дітьми, ми їх бачили. Ми їм просто пообіцяли, що ми вас привеземо до себе додому, в наш Миколаїв, покажемо, що ми єдина Україна, ми вас любимо, покажемо, що ми єдині. І ну, все це ми виконуємо нашу обіцянку. Хлопці і дівчата – вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зі Станиці Луганської. Зі своєї області, розповідають, виїжджали під обстрілами. На Миколаївщині вже понад тиждень оздоровлюються на березі моря. До міста приїхали на екскурсію до кращого в Україні зоопарку. Ну, мені, в принципі, понравилось много животних, некоторые я даже и не видела. Больше всего мне понравилось, наверное, это тигр и лев. В Миколаєві гуляли по городу і все, і в зоопарку були. Хочеться ще раз приїхати. Відпочивають луганчани у дитячому спортивно-оздоровчому комплексі «Бригантина», що у селі Коблеве. Настроение у них великолепное, в принципе, потому что как бы понятно, что дети давно, может быть, никто никуда не выезжал без родителей. Сейчас они находятся с нами, то есть у нас 27 детей поїхало с нами, плюс 2 представителя. Неабияких зусиль до відпочинку дітей доклали члени громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». На юних спортсменів чекають ще екскурсії містом, поїздка до Одеси, аквапарки та ще багато цікавого. Вікторія Вікторівна, Ілля Шполянський, ось такий активний заступник голови громадської організації, минулого року, цього року організовує ось такі поїздки. Як ви підтримуєте його, яку допомогу ви надаєте? Ну, ви знаєте, що обласна рада співпрацює з асоціацією учасників АТО-інвалідів, і ми дуже поважаємо те, що всі ті проєкти, які вони роблять, і не тільки так, а що можемо, підтримуємо. Перший наш проєкт був бізнес-інкубатор, це зрозуміло, це був перший крок, але спочатку були там, ви знаєте, і критика, і десь сумніви, але слава Богу, що ми знайшли все ж таки змогу профінансувати громадську організацію з обласного бюджету. І сьогодні такими діями громадська організація, асоціація учасників АТО на чолі з Олександром Терещенко доводить, що саме таким організаціям необхідна підтримка. І їх проєкт щодо збіру макулатури, їх проєкт щодо допомоги дітям. Багато проєктів ми плануємо також з жовтня розпочати знову такий збір макулатури. Все на допомогу дітям зі Сходу. Дітям, де, на жаль, вони зрозуміли і почувають, що таке війна. Це дуже страшно. Саме головне, що хлопці, які побували там на сьогоднішній день, є організаторами акції «Україна єдина». Ось не політики, а саме ось ті учасники бойових дій сьогодні об'єднують південь, схід, захід, центр України. Тому тут з нашого боку велика подяка, велика повага до тих хлопців. І я завжди готова на будь-який захід, який треба підтримати інформаційно, десь якісь солодощі, те, що можемо в своїх силах позабюджетні кошти, то завжди вишукую можливості допомогти громадській організації і ті проекти підтримати, які вони роблять. Тому це прекрасно, вони молодці, я їми пишаюся, тому що є такі у нас активні учасники АТО, це Сергій Гусіді, Ілля Шполянський і, звісно, їх керівник Олександр Терещенко, який сьогодні показує результати. Тому, а дітям головне, ви знаєте, я побачила вчора тих дітей, діти були щасливі дійсно, вони
сказали, що ми вас любимо. Ну, тобто, це було просто до сліз, повірте. Коли я сказала, що ми дуже раді вас вітати. Це коштує дуже дорого. Вони сказали, та ми вас так любимо, і це було так щиро, не просто не від душі. Я була вражена цим. І я думаю, що на наступний рік ми будемо ці проекти більше глобально розглядати для того, щоб перевезення і харчування змогли забезпечити за рахунок бюджетів чи, може, меценатів більше, щоб це було більш системно. На цією позитивною нотою ми завершуємо програму. Дякую, що були з нами. Це була програма «Точка зору депутата». В гостях була голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Все найкраще, до зустрічі в ефірі, побачимось.